У мешканця Нововолинська поліцейські виявили наркотичні речовини на 150 тисяч гривень. Так, в рамках кримінального провадження, розпочатого за фактом крадіжки, правоохоронці провели санкціоновані обшуки у 51-річного місцевого мешканця. Поліцейські виявили канабіс, пристрої для вживання заборонених речовин, електронні ваги, зіп пакети. Усе це вилучили та направили на дослідження. Вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає 150 тисяч гривень. Як з'ясувалось, у травні цього року в одному із сіл Володимирського району чоловік вирощував рослини конопель. Нещодавно так званий урожай він перевіз до Нововолинська. Нині триває досудове розслідування.